Великий ремонт, великі незручності. Рух транспорту вулицею Левандівською з боку Шевченка закрили ще минулої суботи. Та для багатьох водіїв навіть у середу блоки на дорозі стали справжнім одкровенням. Унурівець Михайло, який регулює заїзд спецтехніки на будмайданчик, вже втомився пояснювати, як об'їжджати. Може 100, може більше, не знаю. Правда, там є вказателі, все, але перший поворот, другий поворот. Вулицями Луцького та Юнакова. Тільки так наразі можна вирулити з Шевченка на Левандівку. Через складні інженерні роботи внесли зміни і в рух трьох маршрутів громадського транспорту. Не курсує поки що 11-й автобус, він з'єднував Рясне із Сиховом, а 17-й та 6-й нічний тепер об'їжджають через вулиці Сяйво, Винницю та Тунельну. За проектом тут буде повна заміна комунікацій вздовж так званого транспортного квазікільця Левандівська, Шевченка, Залізнична. Зараз виконується, прокладається новий водопровід, робиться каналізація, заміна каналізаційного колектору. І саме на стику Левандівської Шевченка буде врізка в камеру. Камера дуже складна, вона глибока і тому потребує перекриття всього об'єкту в цілому. Куди серйозніші зміни грядуть вже цієї суботи. З 14 березня закривають на ремонт і ділянку на Шевченка поруч Левандівської. Відтак автобус 6А тимчасово припиняє курсування. Натомість на 49-й і 47-й А маршрутах збільшують кількість одиниць транспорту. На кожну гілку АТП-1 додасть по 5 автобусів. 7-й трамвай закорочують до церкви Анни. У ратуші свідомі, що в корках стане і громадський транспорт. Так планують оперативно розширити кількість виділених смуг. Ми цьому тижні маємо промаркувати смуги громадського транспорту на Чорновола від Липинського до Мазепи для того, щоб автобуси могли їхати. І наша основна задача зараз максимально вивести, витягнути, по суті це витягнути громадський транспорт з заторів. Зараз пропрацьовується на Тунельній і на вулиці Сяєва для того, щоб відділити, відокремити смуги громадського транспорту. Влаштовувати квазікільце тут будуть до кінця літа, однак в червні стартують паралельно роботи на Шевченка з боку центру. Тож просять львів'ян запастись терпінням, оскільки цього року запланували рекордну кількість ремонтів доріг у місті. У нас цього року найбільша фактично за останні роки сума в бюджеті міста передбачена на ремонт і реконструкцію дорожнього господарства. Так, це близько 1 300 000 000 гривень. Це, можна сказати, безпрецедентна сума. У нас фактично, ми можемо сміло сказати, що цього року у нас рік доріг. Лише на Шевченка загальна довжина реконструйованих та проєктованих вулиць складе майже кілометр. Кошторис цього проєкту складає 90 мільйонів гривень. Віталій Кубліков, Юрій Котоус, Західних новин.